Календар під символічною назвою «Вдома чекають». На його сторінках закарбовані історії українських родин, що з нетерпінням чекають на повернення захисників додому. Ідейна натхненниця та авторка – волонтерка з Ужгорода Марія Левицька. Проєкт спрямований на підтримку захисників, зроблений для них та про них. Я помітила, що збори впали набагато більше, і проєкт мені прийшла ідея ще в травні. То ось, якщо вже в травні, думаю, впали збори, порівнюючи з минулим роком, то через півроку це взагалі якась буде катастрофа, і треба щось таке зробити, щоб підтримувати фокус уваги людей. Це і плюс мені хотілося щось присвятити саме Закарпаттю. Так як я колекціоную старовинні сорочки, в основному також закарпатські, це вже було, вони в мене ототожнювалися з цими дівчатами. Вони якісь такі гарні, такі сумні, вони так одні до одного пасують. І коли я придумала цю ідею, то я запитала дівчат, моїх знайомих. Вони тут на світлинах, як їм ідея. Тому що, якщо б вони сказали, що це погана ідея, звичайно, я б це не реалізовувала. На сторінках зображені фото жінок, дружин, мам, доньок та сестер, які чекають своїх рідних з фронту. Героїнями проєкту стали страшний масштаб війни і наскільки Закарпаття включено. Майже всі героїні, окрім трьох дівчат, це мої знайомі. Це мої сусідки, мої куми, мої клієнти колишні. Я познайомилася тільки з трьома дівчатами під час фотосесії. Пані Іра – це моя колишня клієнтка. Це дітки мого однокласника. Тут моя знайома близька. З Каріною я познайомилася вже під час фотосесії. Це моя похресниця. Учасниці фотографувалися в етнічних українських сорочках з різних регіонів країни. Кожна мала змогу обрати вишиванку до душі та передати свій смуток та тривогу через народний одяг. Деяким дівчатам я давала сорочку обирати, а деяким я обирала, тому що мені здавалося, що це для цієї людини наче ця створена сорочка. Тут на першій світлині є пані Іра, і от я їй не давала вибрати, тому що мені здавалося, що ця гуцульська – це ідеальна для неї сорочка. Вона такий колір волосся має і характерні кольори для цих, для гуцулів, то я її не давала обирати. Ті, що обирали, були дуже цікаві історії. Людина якось обирала сорочку, або навіть я її вибирала, а потім виявлялося, що людині ця сорочка, або її родина з цього району, яку я їй давала сорочку, або просто близька природа в тій, із Крістіною така історія. Також особливістю календаря стало те, що в ньому немає ані позначок днів, ані дат. Адже ті родини, що чекають своїх чоловіків з фронту, не ведуть ліку дням. Вже все всіх перефоткали в цьому на чорному фоні. І навмисно з таким падаючим світлом, щоб передати внутрішній стан людини. Сам календар, він, бачите, він концептуальний, тут немає цифр, тут дат. Навіть назви місяця немає. Це календар про відсутність дат. Людина, яка чекає близьку людину, вона живе просто стресом. І лютим 22-го дотепер вона плутається в датах. Єдине, що тут трошки підсвічені сірим вихідні, субота, неділя. Також ще є переклад англійською. Це для того, щоб якщо хтось комусь захоче за кордоном подарувати чи собі придбати, щоб воно було, щоб і для цих людей було. І врешті-решт так і вийшло. Кожна сторінка пронизана особливою історією української родини, яку розділила війна. Ми майже на кожній фотосесії плакали із фотографиною. Тому що кожна людина розказувала якусь історію, як вона переживає, і кожний дотичний до цього. І це так завжди, бо ж дівчата такі всі гарні, але це так все сумно було. Христина чекає з війни чоловіка. Її коханий боронить державу ще з 2014 року. Він на сході, вона на заході, в Ужгороді, разом з синочком Марком. Їх спільне фото прикрасило сторінку з липнем. Мій чоловік воює з 14-го року, а не з повномасштабної війни. І я завжди чула від нього, що люди дуже швидко забувають про війну. В своїх повсякденних справах просто стали забувати те, що війна триває. І виходить так, що триває вона постійно, безперервно в тих, хто з нею напряму зв'язане. Так? У кого там батько, в кого чоловік, у кого син. Тому що ми не перестаємо думати про це. Так, ми живемо, ми працюємо, ми продовжуємо десь і радіти життю, але не буває такого. Я навіть не скажу дню, тому що у тебе
мабуть, постійно з тобою думки те, що чоловік там, ти тут, ти не знаєш, чого очікувати, чого чекати, тому що ти розумієш, що ти не можеш сподіватися лише на те, що все буде добре, оскільки може бути по-різному. Дівчина одразу погодилася на фотосесію, адже каже, що будь-яка допомога фронту зараз вкрай необхідна. А якщо це можна зробити за допомогою мистецтва, то це ще й приємно. Ідея самого проєкту є про таку природність, відкритість, щирість. Так? Я можу навіть сказати, що це як бути оголеною душою. Тобто ти не думаєш, там, як себе нафарбувати, там, зробити зачіску, тому що тут воно абсолютно зайве. Єдина твоя задача, да, це одягнути автентичну вишиванку, яка доповнює твій стан, так, і сфотографуватися. Так само тут не потрібно було позувати на якісь емоції радощі, щоб радість випромінювати. Тому що часто на фотосесіях важче підібрати якусь там вдалу позу, усміхнутися, щоб воно виглядало природньо. Тут якраз ідея в тому, щоб передати свої внутрішні переживання, те, що ти відчуваєш, і тому на цю хвилю якби налаштовуватися не потрібно було, тому що кожен, хто чекає, чи то мама, чи то дружина, чи то донька, вони розуміють, наскільки це важко емоційно. Христина обрала собі сорочку з буковинською вишивкою. Каже, що вона одразу припала до душі. Дівчина відчула, що саме це вбрання допомогло передати її внутрішній стан. Коли Марія запитала, яку я б сорочку хотіла би обрати, можливо, там якогось регіону і так далі, то в мене, в принципі, не було ідеї щодо цього. А потім вона запитала, здається, а може щось там з природи? Кажу, ну я люблю гори. А які ти гори любиш? Ну, моє улюблене місце, моє місце сили – це Боржана. Боржавська – це те, що я підготувала саме для тебе і думала тобі запропонувати. І отак от воно співпало, що я саме одягнена у вишиванку цього ж району, от Боржавських долинян. Ось. Тому якось воно так співпало з ідеєю Марії. Проєкт реалізовував. Працювали на волонтерських засадах. Хочу окремо сказати, до речі, про людей, які допомагали у створенні, наприклад, фотографиня Марія Михайлицька, вона взагалі не взяла кошти. Я планувала всім оплачувати їхню роботу, це такий мій був би вклад, а вона, дізнавшись, яка це ініціатива, за жодну фотосесію не взяла грошей. Це, рахуйте, більше 12 фотосесій, бо ми перефотографовували, плюс ретуш. Так само дизайнер. Дизайнера теж було багато роботи, теж не взяв жодних коштів. Редактор, перекладачка. В них було вже не багато роботи, але теж це дуже приємно було, що ніхто не хотів грошей брати. Навіть ті, хто брали, теж робили скидку. Календар лімітованої серії. Всього 100 примірників. Ціни стартують з 800 гривень, проте кожен має змогу задонатити кошти на власний розсуд, адже 100% прибутку спрямують на підтримку ЗСУ.